Україні! Дорогі українці, дорогі активісти, політична партія «Воля», активісти якої присутні тут, це партія, яка народилася на Майдані. Ми об'єдналися здебільшого на 95-99% люди, які ніколи не були в політиці. Ми вийшли на Майдан щиро для того, щоб змінити країну, для того, щоб побудувати хорошу, незалежну, сильну, могутню країну, для того, щоб можна було усім нам, українцям, себе реалізувати тут. Для того, щоб не їздити по закордонах, для того, щоб мати гідну, нормальну роботу, мати можливість реалізуватися і гордо, з гордо піднятою головою говорити, що ми є українці, що ми маємо найкращу країну, що ми маємо найкращий уряд і таке інше. Натомість, що ми отримали? Натомість, через 3 роки після Революції Гідності, після формування чергової влади, ми бачимо, що країну захопили 5 олігархів. Це Ахметов, Коломойський, Пінчук, Фірташ з Льовочкіним разом, Бойко. І сьогодні отут в стінах Верховної Порошенко, і сьогодні отут в стінах Верховної Ради фактично вони мають сьогодні депутатів, яких вони туди провели, яких вони сьогодні утримують, які сьогодні сформували таку владу, яка працює не на людей, а на цих 5 олігархів. Ці олігархи, коли йшли на вибори, витратили колосальні кошти. Адже виборча кампанія усіх політичних партій, які прийшли у парламент, приблизно складала близько 500 мільйонів доларів. Ми, як молода політична сила, вперше після того, після Майдану, намагалися піти на вибори самостійно. І що ви думаєте? Ми порахували, що для того, щоб піти на вибори і в кожну домівку занести газету, в кожну хату занести листівку, бути хоча б трошки баченим на тому, в тому виборчому процесі, треба було витратити мінімум 30-40 мільйонів доларів. Виникає питання, звідки такі гроші брати? Систему, яку вони створили, систему мажоритарних округів, систему, коли одна хвилина політичної реклами коштувала 189 тисяч гривень, вона була спрямована тільки на одне. На те, щоб у політичному сенсі, щоб у Верховній Раді були тільки ті, хто мають такі гроші величезні заплатити. Або ті, хто їм зразу здався, хто погодився з ними піти на таку зділку, знаєте, на таку оборудку. І також ми мали такі ласі пропозиції про те, що вони будуть фінансувати політичну кампанію, виборчу кампанію взамін на 60% списку, який вони самі нам сформують. От за таким принципом, на превеликий жаль, формувалася ця Верховна Рада. За таким принципом, на великий жаль, формувалася влада у нас, тому що Верховна Рада формує уряд. Уряд формує абсолютно всіх чиновників, починаючи з Києва, закінчуючи районною державною адміністрацією разом з президентом. І я вам гарантую, що в перший рік правління цієї влади ті півмільярда доларів, які вони викинули на вибори, вони з нас усіх повернули. Повернули через підняті тарифи, повернули через ту політику ганебну антиукраїнську, антисоціальну, взагалі антигуманну, яку вони сьогодні, яку вони вели. Вони повернули ці гроші з Турицею. І сьогодні, горілка є, надо бензобак залити. І сьогодні, коли ми говоримо про те, який вихід із ситуації, яку ми маємо, вихід один. Ключ до зміни системи – це зміна виборчих правил. Це є повна ліквідація мажоритарної системи. Це є виключно партійні списки, виключно пропорційна система. Це є категорична заборона політичної реклами. Перед вами стоїть мажоритарник. Я двічі вигравав мажоритарний округ. І я сьогодні вам абсолютно щиро говорю, що ми можемо побороти цю систему виключно тоді, коли в першу чергу... Чуєте мене? Перед вами стоїть мажоритарник, який двічі вигравав мажоритарний округ. І я сьогодні, як представник політичної партії «Воля», вам говорю про те, що нам категорично важливо змінити закон про вибори. Нам категорично важливо скасувати мажоритарну систему. Нам категорично важливо заборонити політичну
Раз. Бачите, тут вороги вже навіть нам мікрофон виключають для того, щоб ми не могли думками обмінятися, про що ми хочемо говорити і що ми вимагаємо. Ще раз хочу повторити, тому що через мегафон погано чути. Другий раз я виграв вибори на мажоритарному окрузі, коли за мене проголосувало, мабуть, найбільше із всіх мажоритарних округів. Було приблизно 69 тисяч виборців. Це приблизно третій чи п'ятий результат по всій Україні. І зараз я тут стою перед вами і стверджую про те, що нам треба категорично відмовитися від мажоритарних округів. Сьогодні Порошенко, влада, всі інші намагаються зберегти цю систему для того, щоб через підкуп, через ті схеми, які вони вже апробували у цьому скликанні, через мажоритарні округи, ховаючись від населення, від нашого народу, від виборців, ховаючись за тими самовисуванцями чи за якимись іншими абсолютно фейковими політичними партіями, проводити сюди депутатів і тут формувати підконтрольних собі депутатів, яких потім будуть заганяти в ту чи іншу фракцію чи в ту так звану коаліцію. Тому сьогодні ми виступаємо за те, щоб у нас була нова система виборів. Це і насправді ключ до перезавантаження всієї держави. Це ключ для перезавантаження усієї політичної системи. Якщо ми хочемо з вами не залежати від Ахметових, Коломойських, Пінчуків, Фірташів, Льовочкіних і інших, єдине, що ми можемо зробити, це згуртуватися, вийти сюди на площу, але не так, як ми сьогодні тут присутні, нас тут кілька сотень, можливо, тисяча. Площа має бути повна людей, повна-повна. Площа має гудіти. Ми маємо розуміти, що саме це є ключ до нашої перспективи, до наших змін, до того, щоб ми не з вами не йшли з протягнутою рукою за субсидією, чи щоб ми не розчаровувались про те, що ті чи інші ганебні закони сьогодні всліпу більшість голосує. Чи те, щоб ми сьогодні не бачили ті фейки, коли Порошенко начебто бореться з корупцією, а насправді хоче її очолити. Ми бачимо це практично кожен день. Ми бачимо це тоді, коли під гарними ідеями так званих реформ завжди ці реформатори в лапках, ці корупціонери, клептократи намагаються будь-яку реформу, будь-якій реформі врахувати свій комерційний корупційний інтерес. Неважливо, чого це стосується. Чи це стосується реформи суддів, чи це стосується реформи енергетики, чи це стосується реформи НКРЕКП. Ми бачимо, що в результаті таких в лапках реформ ми бачимо ті самі обличчя. Ми бачимо того самого Вовка, який раніше очолював одну із компаній президента і був менеджером президента. Ми бачимо інших представників Григоришина, Коломойського, Ахметова, тих всіх добродіїв, які сьогодні ділять країну на п'ятьох. Тому, шановна громадо, якщо ми не хочемо спати, якщо ми не хочемо, щоб над нами знущалися, я вас дуже прошу, звертайтесь до своїх друзів, до своїх колег, до своїх сусідів, пояснюйте це важливе питання. Чим нас більше буде тут, на Майдані, на площі, чим ми будемо категоричніше вимагати від президента, від влади, зміни правил виборів, тим швидше ми зможемо змінити нашу країну. Тому ми підтримуємо повністю законопроект, який ми маємо сьогодні зареєстрований. Ми виступаємо категорично за зміну виборчої системи, за пропорційну систему, за скасування мажоритарки, за те, щоб ми заборонили політичну рекламу під час виборів. Дякуємо за увагу і слава Україні! Салантай.